Всім доброго і гарного дня. Ми продовжуємо серію телепередач «Ірпінь розумний». Ми знімаємо «Ірпінь розумний» для того, щоб дати можливість вам отримати нову інформацію і проаналізувати ті події, які відбуваються в нашому місті, для того, щоб ви могли більш об'єктивно сприймати ту інформацію, яку вам надають різні джерела. Не секрет, що наші дороги з ірпінським міським головою Олександром Маркушином розійшлися. Але це не означає, що місто не має думати про свій розвиток. І це також не означає, що всі ті речі, які я раніше розповідав йому для того, щоб вони стали предметом успішного управління містом, тепер ми не почули з вами на загал і не могли обговорити в публічній площині. Одним з таких питань є стратегія розвитку нашого міста. Є довгострокові задачі, є короткострокові задачі. Довгострокові задачі ми в рамках проєкту «Ірпінь Reconstruction Summit» обговорили, напрацювали і дуже багато напрацювань передали до Ірпіньської міської ради. Там мали це звести в відповідний документ і представити публічності для того, щоб Ірпіньська територіальна громада могла це більш широко обговорити. Але не менш важливо, в цей період є правильні дії Ірпінської міської ради для виконання короткострокових задач. Що я саме маю на увазі? Ірпінь знаходиться поруч з Києвом, і ми в рамках здорової конкуренції конкуруємо з населеними пунктами, які також знаходяться поруч з столицею. Для ірпінчан не секрет, що ми завжди порівнювали, наприклад, Бучу, наприклад, Гостомель, наприклад, Вишневе. Ну, Бучу особливо з тим, наскільки ми відповідно активно чи неактивно розвиваємося порівняно з іншими населеними пунктами. Ми пам'ятаємо період до 2014 року, коли Буча явно швидше розвивалася, ніж Ірпінь, і більшості ірпінчан це порівняння не подобалося. Ми виїжджаємо в сусідні населені пункти, і нам би, звичайно, хотілося, щоб ми жили не гірше, а, можливо, краще, ніж мешканці в цих населених пунктах. Період після звільнення Київщини мав особливе значення для розвитку наших населених пунктів. Тому що Ірпінь дуже сильно постраждав в рамках військових дій. Ряд населених пунктів, які знаходяться поруч з нами, постраждали менше. І саме в цей період ми мали діяти дуже особливо і злагоджено заради того, щоб не програти економічні переваги, які ми здобули до 2022 року. Ірпінь, Буча та Гостомель привернули увагу всієї світової спільноти. І це був шанс і можливість заявити про себе на весь світ. Це був шанс і можливість зробити таким чином, щоб іноземні фонди, іноземні інвестори, різні організації приїхали до нас і інвестувалися в наше місто. Допомогли з відновленням, можливо, створили свої підприємства і таким чином сформували на довгий період економічний базис для нашої територіальної громади. Задачею кожної міської влади було сформувати бачення, що саме наша територіальна громада може бути економічно цікавою для розвитку масштабних економічних проєктів, як, наприклад, великий технопарк. І, на жаль, в цій ситуації Ірпінь проявив себе не найкращим чином. Ще у 2021 році інвестиційною радою Ірпеня був напрацьований проєкт «Ірпінь технопарку». І саму презентацію, і відеопрезентацію ми передали ірпінському міському голові для того, щоб він мав змогу проговорити це з органами центральної влади і спробувати переконати їх передати частину державної території для створення цього технопарку. В цей же час схожий проєкт рухала і бучанська громада. Проте в Буча була в набагато гіршій стартовій ситуації, ніж Ірпінь. По двом основним причинам. Перша – це переважна кількість території в потенційному бучанському технопарку знаходилися у приватній власності. І друге – ірпінська територія має набагато кращу логістичну перевагу. Ми знаходимося між Варшавською, Житомирською трасою і з можливістю організації виїзду на Новороманівську трасу. Ми знаходимося поруч з усіма мережами. Для бізнесу, для організації такого великого об'єкту, як технопарк, це неймовірно великі переваги, які мали стати основою того, що більшість
бізнесменів обере саме нашу локацію. Проте, на жаль, цей проект і до сьогодні не був презентований Ірпінським міським головою ні перед органами центральної влади, ні перед бізнесом. Сьогодні в Україні зареєстровано 81 проект технопарків. Ірпіня, на жаль, серед них немає. Я звертаю вашу увагу на те, що наявність технопарку на території нашої громади – це серйозна стратегічна і економічна перевага. Це створення великої кількості робочих місць. Це наповнення ірпінського бюджету. Я звертаю вашу увагу на те, що через відсутність ініціативи зі сторони ірпінського міського голови, через відсутність публічної позиції, через те, що ми не стукаємося в кожні двері з цього питання, через те, що ми не презентуємо це міжнародній спільноті, ми можемо програти економічну боротьбу в цьому напрямку. Чому? Тому що наявність двох таких проєктів на такій невеликій території, як Ірпінь і Буча, ми дві сусідні громади, і створювати два таких проєкти буде дуже складно, і, скоріше всього, держава підтримує один з таких проєктів, скоріше за все, міжнародні партнери підтримують один з таких проєктів. І не дивлячись на те, що бучанський міський голова презентував проєкт Буча Гарден Парку уже не на одній міжнародній площадці. Ми бачили нещодавно новини, як Буча та Корея підписали угоду про створення такого технопарку. Ще все одно не пізно. Ще можна вклинутися в цю конкурентну боротьбу і спробувати презентувати свій проєкт. Я повторюсь, ірпінський проєкт має набагато більше економічних переваг, як для бізнеса, так і для нашої держави. Найголовніше – це не мовчати, найголовніше – це проявляти ініціативу і презентувати для всієї спільноти проєкт Ірпінь Технопарку. План дій, який я неодноразово передавав ірпінському міському голові, виглядає наступним чином. Потрібно обов'язково презентувати на загал проєкт Ірпінь Технопарку. Потрібно взяти цей проєкт і приїхати з ним до Кабінету міністрів, презентувати його прем'єр-міністру, презентувати його міністру економіки. Потрібно обов'язково на всіх міжнародних площадках, де є запрошений Ірпінь, презентувати проєкт Ірпінь Технопарку для того, щоб міжнародна спільнота ознайомилася з цим проєктом і також мала на увазі, що він має право на реалізацію. Потрібно в негайному режимі з органами центральної влади напрацювати передачу землі під Ірпінь Технопарк від Кабінету міністрів до Ірпінської територіальної громади. І після цього всього потрібно вести активну, щоденну роботу з українським і міжнародним бізнесом для того, щоб вони розраховували на можливість створення саме в Ірпінській територіальній громаді свого відділення. Це може бути виробництво, це може бути логістичний хаб, це може бути будь-яка бізнес-ініціатива, технологічна чи виробнича, але обов'язково в Ірпінській територіальній громаді.